так я і не пригадаю передачі з флангів з атаки. Так, якщо ти зі стандартів, Іван Качеріді грає вперед. Знову Теодорчик, проти нього Чигиринський, порушує правила. Качеріді якраз у боротьбі проти Дмитра Чигиринського. Не розуміє. Немножко подвинув рукою. Суддя все увидів. Затримав! О, поки ми це дивилися, у нас рахунок став 2-0. Обіймається київське «Динамо», рахунок дійсно стає 2-0. І тут у нас зараз запитань буде дуже-дуже багато. Олег Гусєв забиває цей м'яч. Олег Гусєв робить рахунок 2-0 на 39-ту хвилину першого тайму. Що зараз порадити? В принципі, радити – це така собі справа. Але Дніпру треба щось змінювати. Ну, тут зараз ви все побачите. Понятно. Розповідати ви картинки не цього. Даже не то, що ошибка. Такой свояк, да, в бильярді. Імені Лаштовка, Папа Гує, так. Гує. Ну, начебто віддав правильно Лаштовка, але так повертався у ворота, так піть тут.